Панораму зображення бою за Проскурів називає родзинкою військового історичного музею методистка Палацу творчості для дітей та юнацтва Світлана Довгань. Це і є наш Проскурів. Таким він був у березні 1944 року. Радянські війська підійшли до міста з півночі. І ми з вами спостерігаємо за боєм з точки, де зараз проходить вулиця Проспект Миру. Бої продовжувалися біля двох діб. Творці панорами відтворили й подвиг Валентина Єлькіна, який загинув 8 червня 1944 року після визволення міста. Валентин Єлькін отримав наказ збити німецький літак, який вів розвідку над містом Проскурів. Він підняв свій літак у небо і вступив у двобій. Він збив німецький літак. Раптом з'явився другий. Літак уже палав, вогонь сягав кабіни, але раптом з'явився третій німецький літак. І тоді Валентин, не вагаючись, свою палаючу машину направив на таран і збив німецький літак і загинув у цьому бою сам. Йому посмертно було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Панорама присвячена подіям Другої світової війни, представлена у Хмельницькому, нині єдина в Україні, додає Світлана Довгань. Панораму створювали художники, молоді художники із Києва, Володимир Волков та Владислав Мамсиков. Працювали вони на матеріалах хроніки, на фотоматеріалах. Це мистецький витвір і це дійсно така родзинка нашого музею. Музей «Панорама» Хмельницького палацу творчості працює з 1988 року, розповідає Світлана Довгань. Нині експозиції оновлюють. Експозиція цього музею була присвячена винятково сторінкам Другої світової війни. Ну і, звичайно, як експозиція була створена більше 30 років тому, то і інформація подавалася в певному ракурсі. Нова колекція музею поповниться матеріалами часів Скіфі та доби Богдана Хмельницького до часів російсько-української війни. Перший розділ «28 перемог України». Використовувались досить такі цікаві наукові видання і єдиний довідник всіх битв українських, герб Богдана Хмельницького, а також біографічні його відомості та цікаві нові матеріали, які були вже досліджені сучасними істориками. Додає, частину нової експозиції формували за допомогою волонтерів. Співпраця з волонтерами, з учасниками російсько-української війни дозволила нам поповнити нашу експозицію експонатами. Це буде дуже унікальний музей і величезний подарунок історичної правди мешканцям міста Хмельницького. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.